Обладнання для дегазації запрацювало на Хмельницькому полігоні твердих побутових відходів. Техніка дозволить убезпечити звалище від метану та мінімізувати загоряння, запевняє директор комунального підприємства «Спецкомунтранс» Владислав Кривенчук. Саме головне в цій станції, що вона дає можливість використовувати полігон більш безпечно. Вона забирає газ, який постійно, з яким у нас постійно були проблеми. Устаткування з дегазації встановила чернігівська фірма. Вона і займатиметься видобутком біогазу з органічних відходів та переробленням його в електроенергію. Чернігівчани протягом 2 місяців пробурили на Хмельницькому полігоні 50 свердловин та проклали газопроводи на ділянках звалища, куди нині не вивантажують сміття, каже директор підприємства з Чернігова Віталій Каленський. Кожна свердловина глибиною 12 метрів, все під'єднується до шлейфу, доводиться до грібінок, виводиться на газову магістраль, через газодувку подається в саму станцію, вона зжигається та виробляється через генерацію електрична енергія. Відрахування від видобутку біогазу надходитимуть на рахунок спецкомунтрансу, а це більше 100 тисяч гривень щомісяця, прогнозують комунальники. Гроші планують використовувати для потреб комунального підприємства. Ми цікавились опитом таких підприємств, таких самих підприємств, як наше, в інших містах. Вони акумулюють ці кошти для того, щоб потім покупати нову техніку, оновлювати парк, робити різні роботи, пов'язані з полігоном. Комунальники пояснюють, для ефективнішої роботи системи у Хмельницькому потрібно запровадити сортування сміття, оскільки біогаз видобувають з органічних відходів. Очікується, що установка з видобутку біопалива працюватиме на Хмельницькому сміттєзвалищі протягом 10 років. У міській раді додають, цей термін може бути і тривалішим. Світлана Русіна, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр.